Привіт вам, друзі, з тилового містечка Хмельницький. Ми тут трошки в евакуації. Але війна війною, а їсти щось хочеться. І хочеться навіть чогось смачненького. І ось я тут вийшов на берег такого невеликого не рівчачка, не струмка. Одним словом, якась там є водойма, і з неї стікає от в цих очеретах там маленький потічок. І я сюди вийшов, тому що в таких місцях повинні бути верби богемські. І, в принципі, чуйка мене не підвела. Дивіться, я зараз покажу, що я тут надибав. Наприклад, ось. Незважаючи на те, що зараз у нас 19 квітня, це вже фактично кінець сезону, ще тут нам трапляються верби у цілком такому нормальному стані, які можна брати ще їжу. Наприклад, ось ця. Або ця. Ні, ця вже трошки підстаркувата. Ну, така на грані. Так, підемо акуратно, щоб не розтоптати. Ця вже старенька, підсохша. Це вже не береться. Це зовсім суха. От нормальна. Як ви знаєте, ці грибочки їстівні. Їжу беруть в основному шапинку, мабуть тому вона і називається борчкова шапочка. Ніжка трошки затверда. О, це гарненька. Теж вже не молода, але шапинка цілком придатна їжу. О, тут навіть зовсім є три хороших. Наприклад, ось ця. Ось ця. І ось ця. А, так, що я розказував, що ці гриби ростуть приблизно так десь з початку квітня і десь до середини квітня. І вони, ну, я принаймні збираю їх в таких місцях, де от волога земля, на землі лежить багато трішнього листя. І таким щільним шаром лежать, що навіть трава через них не пробивається, а от тільки от якась крапива трошки тут почала вже. І от в таких вологих місцях деколи, якщо пощастить, можна натрапити на грибницю верби богемської, вона ж зморшкова шапинка, це калька з російської сморчкова шапочка. Так, ну що ж, дуже приємно, що я знайшов нове місце в новому для себе місті. Ото якось було ніякого, що значить грибник, а місць не знає. От знайшов, буду далі шукати. Якщо вам подобаються весняні гриби, ставте лайки, підписуйтесь, я ще буду знімати вам відео. Пока-пока.